Ми жили в багатоповерхівці, в центрі міста 1,5 кілометри від заводу «Завсталь». Тому вже через деякий час дійсно наш район він опинився в такому епіцентрі бойових дій. Обстріли йшли постійно, і один зі снарядів прилетів саме у будинок нашої бабусі. Якраз ту мить, коли я там знаходився в тій кімнаті, куди залетів той снаряд, десь там метр-півтора метра від мене він залетів. Кімнату ту рознесло повністю, мене не рознесло. Мене закидало камінням, засипало, оглушило, контузило. Вже через три дні відбувся наступний обстріл. Наступно вони були по кілька разів на день, скажімо так, один з багатьох обстрілів. Ми зранку знову збирались йти до бабусі, до нас постучали, я відчиняю двері. Там перед дверима я побачив нашу племінницю Олену з двома дітьми. Олена з дітьми прийшли до нас всі в крові, в грязюці. Вона сказала, що їх обстріляли, потрапили в будинок, саме туди, де вони ховались, в ванній кімнаті. У дитини, 8-річного хлопчика, в спині просто був вирваний шмат м'яса. Матері теж на руці там було вирвано м'ясо, і дуже велика рана була на нозі. І у дівчинки, 15-річної доньки, була дуже сильно розсічена, майже до кісті, до черепа була розсічена голова. Дуже сильно був поранений брат моєї дружини, Володимир. Власне, він, може, і врятував їх, тому що двері в будинок вже не трималась, була зірвана, і він руками тримав цю двер під час обстрілу. І під час вибуху її знесло знову, його дуже сильно травмувало, розбило йому там ноги, поламало, була дуже велика крововтеча. І одразу скажу, що через 8 днів його не стало. Ми шукали такий варіант, щоб не було цієї самої фільтрації, і знайшли. Хлопець нас погодився везти там за $600. Я дійсно, ну так, дуже ризикував, тому що в мене був мій фотоархів. Головне для мене було це картка, на якій були фотографії, які я знімав під час оце березень-квітень у Маріуполі. Ну дійсно, якби вони побачили ті фотоархіви, то це все скінчилось би, мабуть, дуже погано, тому що фотоархіви були такі розстрільні, скажімо так. Там були фотографії азовців, там були фотографії наших морпіхів, військових, дуже багато було жовто-синіх кольорів. Тобто все це, що так не любили ці росіяни та денеївці.